Сеомійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду, та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавало качатко, потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони малі до зеленої землі. Добрий день, діти! Я дівчинка-веселка. Сьогодні в нас з вами чекає сюрприз. Ми зустрінемося з таємницею. Що це за таємниця, дізнаємося з загадки. Слухайте уважно. Відома всім вам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває як скло, бува тверда, звичайна. Підкажіть? Вода! Як ви вже здогадалися, ми сьогодні поведемо розмову про таємниці води. У синії мами Хмаринки жила собі донька Краплинка. Краплинка у небі блукала, сьогодні до нас завітала. Краплинка води принесла з собою багато цікавого. Я вода, я на планеті всюди, життя буяє, доки є вода. Живуть рослини, і тварини, і люди. Я запрошую вас у цікаву подорож. Усі ми звикли до води, адже жоден наш день не обходиться без цієї рідини. Вода оточує нас постійно, ми купаємось, чистимо зубки, готуємо їжу. Уявіть, що було б на землі, якби не було води. Діти, погляньте, це наша планета Земля. Вона просто неперевершена. Скільки на ній синього кольору. Це все вода, безкрайні ріки, моря і океани. Воду, дітки, ще називають колискою життя, бо все живе, що є у світі, потребує води. Тваринки, жучки, рослини, птахи, люди, рибки. А ще вода чарівниця, може по-різному виглядати. Може росинкою на росточку, веселкою, хмаринкою, снігом, дощиком, градом, бурулькою, туманом і ним. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто найдовші нитки має, небо й землю вмить єднає? Так, це дощ, молодці. А що залишається після дощу на дорозі? Вірно, калюжі. Дощик капає зі стрихів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Пригадайте, що відбувається з калюжами? Куди зникає вода з калюж? Зараз я вам розповім. Вода постійно подорожує і допомагає їй у цьому сонце. Воно нагріває поверхню ґрунту. Вода, перетворюючись на пару, піднімається і утворює хмари. Коли хмари переповнюються крапельками води, починається дощ. І це називається колообіг води в природі. А зараз ми з вами трішки пофантазуємо. Нам знадобиться склянка, вода, аркуш паперу і фломастери. Вирізуємо з паперу 3 квадрати розміром 9 на 9 см. В цьому нехай вам допоможуть дорослі. Малюємо 2 стрілки, рибку і літак. Розмальовуємо їх. Подивимося на картинку через склянку. Нічого не відбувається. Тепер нальємо воду. Дивовижно! Тепер нижня стрілка показує в інший бік. Доливаємо ще воду. А тепер обидві. Попробуємо з рибкою. І на кінець літак. Це дуже цікаво і весело.
І ще трішки фантазії. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для родини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Давайте її будемо берегти. До побачення!